Сесію Тернопільської обласної ради розпочали нагородження. Діти, які найкраще намалювали малюнки за творчістю Тараса Шевченка, голова облради Василь Хомінець вручає дипломи та грошові премії. Опісля голосують за порядок денний. Тут близько 60 основних питань. Вперше на сесії голова облдержадміністрації Олег Сиротюк. Однозначно тої ситуації, яка була раніше, коли адміністрація і рада, відповідно, змагалися у процесі прийняття тих чи інших рішень, хто краще скаже, хтось краще запропонує, але в результаті область втрачала, таких речей не повинно бути. Ми налаштовані на таку спільну роботу. Ми розуміємо, що в теперішніх умовах не можна говорити про якусь опозиційність. З усіма фракціями та депутатами держадміністрація готова співпрацювати. Сама ж наразі переживає переформатування, каже голова. У нас не має бути формального підходу, у нас не має бути роботи для галочки, у нас має бути реальне взаємовідносини з громадянським суспільством. Країна у стані бойової готовності. Одним із перших на сесії затверджують проект програми матеріально-технічного забезпечення 6-го батальйону територіальної оборони Тернопільської області. Особовий склад відібраний, техніка національної економіки прописана, частина спеціальної техніки отримана. Єдине залишається проблема по забезпеченню речовим майном. Згідно наших розрахунків, це близько 1 мільйона гривень. Затвердили і зміни до бюджету Тернопільщини на цей рік. Це пов'язано із внесенням змін до закону про держбюджет, оскільки цьогоріч його вперше скоротили. Таке рішення не оминуло і місцеві бюджети. Загалом вони зменшились на 261 мільйон гривень. 6 галузям, які фінансуються із місцевих бюджетів, видатки скоротили. Зменшуються видатки в зв'язку з тим, що протягом року не буде зростати обсяг мінімальної заробітної плати і не буде відповідно зростати тарифна сітка працівників бюджетної сфери. Ситуація важка, треба переглядати бюджет, треба направляти кошти туди, куди треба направляти, а це на обороноздатність країни, тому що ви бачите, що за всі роки армія доведена до такого стану, що не може дати відпір агресору. До змін до обласного бюджету, які затвердили на сесії обласної ради, внесли також питання, які розглядали попередньо на бюджетній комісії. Серед них виділення додатково 150 тисяч гривень на придбання обладнання для обласного перинатального центру «Мати і дитина».